І це не фільм жахів, а звичайний криворізький швидкісний трамвай. Та наслідки жорстокості, яку проявили невідомі криворіжці, вчора ввечері біля мікрорайону Зарічний. 23 жовтня о 18:21 при виїзді з тунелю по вулиці Електрозаводській стався інцидент, який міг би вартувати життя однієї, а можливо й декількох людей. Так невідомі особи кинули цаглу в лобове скло вагону 004, який рухався за маршрутом номер 4. Велика цеглина вщент розтрощила скло. Його дрібні частинки засіяли робоче місце водійки, яка дивом не отримала серйозних пошкоджень. Того вечора за кермом швидкісного трамваю була водійка Наталя, яка працює на підприємстві «Швидкісний трамвай» з 1991 року. Саме завдячуючи її професійним навичкам, вдалося уникнути набагато гірших наслідків. Останнім часом побільшало фактів як вандалізму, так і хуліганських дій, це швиряння бутилок, сторонніх предметів, як і в вагони, так і на контактну мережу. Так, за останні 6 місяців було розбито 7 штук скла на вагонах, було 9 випадків кидання гіляк та камінів на контактну мережу та верхню будову колій, та також 14 фактів розмальовки вагонів. Водійка трамваю отримала численні порізи рук. Пасажири внаслідок інциденту не постраждали. Вагон доправили у депо на ремонт. Одразу на місце пошкодження міського комунального транспорту прибули правоохоронні органи. Наразі проводиться розшук правопорушників. Усі, хто може знати його чи їх особи, просять повідомляти усю наявну інформацію за телефоном 102. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.